Слава Ісусу Христу, шановні друзі, дорога Бучицька родина! В цей час Різдва Христового дозвольте побажати вам, щоб символічне народження Спасителя принесло в кожен дім здоров'я, добро, достаток, злагоду. Нехай новонароджений Ісус дарує спокій вашим серцям, достаток вашим сім'ям, радість вашим дітям, а нашій країні мир, стабільність та процвітання. Христос рождається! Славі!